Сьогодні я була на давала свідчення по справі Дятлова Ніколенка, і заява наша ще з серпня минулого року лежить в центральному райвідділку міліції. В січні місяці ми давали перші такі комплексні вже свідчення, пішли, коли були викликані на допит ряд журналістів в Миколаєві, які були, знають всі ці факти. І сьогодні, це вже спустя 8 місяців, знову, але це було викликали нас слідче управління, управління внутрішніх справ Миколаївської області. І справа в тому, що потрібні були просто додаткові розширена інформація по справі, нібито. От, але дуже, дуже тісно це пов'язано ще з тим, що сьогодні в місті Миколаєві де другий тур. А в другий тур у нас вийшов перший, да, лідер гонки, людина, яка вже повинна була давно сидіти. Це Ігор Дятлов. І, власне, ми пов'язуємо, що певно, що це пов'язано з цими передвиборчими речима. І сьогодні у нас знову нібито справу починають ворушити. Далі буде розширена експертиза, тому що одну експертизу, по одній експертизі відповідь отримана, по іншій буде друга експертиза. От, ну і справа нібито йде далі. От ось так от.